і правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось з вірності в коханні, у когось з вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості до турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина ніби не літає, а крила має, а крила має.